важливо розуміти, наскільки Росія опускається не лише в плані моральному, так, але і в плані фінансовому. Сьогоднішня ракетна атака на Україну обійшлася так званій Російській Федерації у приблизно 400-600 мільйонів доларів. Лише за кілька годин. Про це повідомив речник начальника Одеської обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Братчук. Там порахували вартість 50 крилатих ракет типу Х-101, Х-555. Їх насправді більше, ніж півсотні, тому це мінімальні цифри, які зараз озвучив пан Братчук. Ну, на чому ґрунтується він у своїх оцінках? Це те, що одна ракета Х-101 коштує по собівартості 13 мільйонів доларів, а Х-555 – 7,5 мільйонів. Таким чином, в Росії витратили бюджет таких міст, як Новосибірськ чи Єкатеринбург, лише за один ранок. Річний бюджет. А Новосибірськ, Єкатеринбург – це, до речі, третє і четверте найбільші міста взагалі у Російській Федерації. Ну і ще такий маємо аспект. Внаслідок сьогоднішнього ракетного удару, який завдавали по Україні, постраждала не лише Україна. Ну і не лише Росія, яка на нього витратила чимало грошей і чимало своїх ракет, які вже, в принципі, закінчуються. Але і постраждала, от, наприклад, Молдова. В понеділок вранці в Молдові на крайню північ села Наславча Окницького району впала збита російська ракета. Її збила українська зенітна система, повідомили у Міністерстві внутрішніх справ Молдови. За даними тамтешніх правоохоронців, жертви, а унаслідок падіння російської ракети, не зареєстровані. У МВС Молдови додають, що через падіння пошкоджені вікна в деяких оселях. Ну і знову ж таки, дуже цікаво було б дізнатися, як саме, якою саме була траєкторія рашистської ракети, якщо її запускали з Каспійського моря, з того району, як воно підтверджується зараз українською владою, ну і яким чином вона залетіла на територію Молдови. Судячи з усього, били саме по західних областях України, і тому, от, відповідно, цей вектор, мабуть, єдиний, куди більш-менш напряму могла б летіти ракета, щоб вона була зрештою збита. Цікаво було б дуже дізнатися, як місцеві мешканці того таки села у Молдові поставилися до такого от інциденту. Адже з одного боку, Молдова робить усе для того, щоб уникнути будь-яких протистоянь з Росією, передусім військових, та навіть і політичних зараз також. А з іншого боку, ну, справді, українське ППО попрацювало над територією, якщо вірити молдовській владі, над її територією. От, чим з одного боку могла там налякати тих 2-3 хати в селі, а з іншого боку могла врятувати якесь молдовське місто від, наприклад, влучання ракети у багатоповерховий будинок. Адже ми знаємо, як російські ракети, навіть так звані високоточні, вміють літати, пролітати над цивільними об'єктами, над багатоповерховими будинками, врізатися в них, знищувати. Потім вони божаться, що це військові об'єкти. Ну, тому, ви знаєте, на місці людей там у Молдові, які потенційно готові нарікати на роботу української ППО, я б на їхньому місці замислився про потенційні наслідки, які могли б спричинити російські ракети, які якби відхилились від курсу, а таке трапляється і трапляється регулярно.